Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Луки, 24 глава, з 12 по 35 вірш. Однак Петро встав, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив лиш пов'язки і повернувся до себе додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них йшло в село на ім'я Еммаус, стадії 160 від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечались між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався, що це за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою. Ті зупинились повні смутку. А звався тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже, ти ж бо один, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося. А він спитав їх, що таке? Вони ж йому сказали, те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний, його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли, були ранесенько до гробниці, та не знайшовши його тіла, повернулися і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явились, і сказали, що він живий. Деякі із наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки казали, його ж вони не бачили. А він промовив до них, обезумні і повільні серцем у вірі супроти всього, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що усім писанні стосувалось до нього. Коли вони наблизились до села, куди йшли, Ісус вдав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи, «Зостаньте з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». Він увійшов, щоб зостатись. А як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив, розламавши його, дав їм. Тоді відкрились в них очі, і вони його пізнали. І він зник від них. І казали вони один до одного, чи не палало наше серце в грудях, коли він промовляв до нас в дорозі та уяснював нам Писання. І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали, Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Сьогоднішній уривок з Євангелії Луки найбільше, напевно, відповідає до цього світлого тижня. Бо, власне, сьогодні ми читаємо про те, що сталося. Якщо подивитися два вірші перед тим, власне, перед 12 розділом, то там розповідається про жінок. Про жінок, які приходять і говорять апостолам про те, що вони бачили, про те, що сталося, що Христос воскрес. І, власне, як реакція на це, Петро встає і біжить до гробниці, прибігає і бачились пов'язки. Звичайно, що можна зрозуміти страх апостолів, можна зрозуміти їхні переживання, нерозуміння, бо цей спосіб, який вони розмірений вели приблизно 3 роки, коли вони ходили з Христом, коли він їм розповідав, він кардинально відрізняється від того, що трапилося, власне, впередень Пасхи, єврейської на Пасху, і, в принципі, ті очікування, які далі були, точніше, відсутні були, бо вони вже не знали, що очікувати. І те, що розповідає нам сьогодні євангелист Лука, це подорож 2 учнів до Емаус. Вони йдуть і розмовляють між собою. І що цікаво, вони розмовляють наскільки вдумливо чи радше заглиблено, що вони не бачать цього подорожнього, який до них приєднується. Тобто вони його, по-перше, не бачать, але також і не впізнають. Вони, зустрівши Христа, не можуть його впізнати, бо вони занурені в своє горе. Їхні гори наскільки їх поглинуло, що вони не бачать нічого далі. І коли Христос намагається включитись в їхній діалог, він змушений їх перебити. І, власне, запитує, що це за розмова, яку ви ведете між собою. І тоді вони починають йому розповідати, що сталося з Ісусом, Назарянином, мужем, пророком і так далі. І що його видали на розп'яття.
А ми сподівалися. Дуже цікаво, що дуже часто ми також сподіваємось на Христа. Ми маємо свої сподівання щодо Його Євангелія, щодо Його навчання. Ми сподіваємося, що Він зробить так, як ми цього бажаємо. І це є дуже природньо. Але Христос, наблизившись до учнів, готовий їм зробити більше, ніж їхні сподівання. Єдине, що їхні очі закриті. Вони не готові зараз в цьому невідомому чоловікові побачити самого Христа, самого Господа, який до них наблизився. І вони хочуть, щоб він визволив Ізраїля. Вони бачать ось мета його місії, як визволення Ізраїля з цього, скажімо, полону римського, з оцього, скажімо, завоювання римського. Але не далі. Вони не бачать того, що насправді Христос, померши і воскреснувши, визволив щось набагато більше, зробив набагато місію, яку набагато складніше потримати, скажімо, в руках. Це визволення не є таким видимим, але воно насправді огортає все людство. І тоді вони говорять про те, що вони вже чули, що жінки прийшли, інші, але вони не можуть в це повірити. Для них оцей факт, що людина, яка померла, може воскреснути, залишається досі закритим. І Христос їм дорікає, як в будь-який інший момент їхнього життя, коли учні або ті, хто приходив до нього, не могли зрозуміти, відчитати того, що стається. І починає тоді їм пояснювати. Так мовити, Христос перетворюється знову вчителя, який їм дає лекцію, пояснює їм, починаючи від Мойсея, пророків, тобто показуючи в Писанні ті місця, які говорять, і показує, що так, Месія мав страждати. І аж в момент, коли вони приходять, сідають за стіл, беруть хліб, благословляють його, ламають, аж тоді в них відкриваються очі. Але коли в них відкриваються очі, тоді Христос зникає. Це теж такий парадокс, тому що його впізнавши за останнім цим жестом, за жестом, який вони бачили на Тайній вечері, вони втрачають його з виду. Але зато вони не набувають чогось більшого, не набувають віри, і вони справді відчувають його присутність. Христос вже не мусить стояти перед їхнім обличчям, доводити їм, наводити аргументи екзегетичні, там біблійні, показуючи, що так мало бути, але вони вже отримали цей досвід. І, так би мовити, поєднується їхнє і знання, і присутність Христа в їхньому житті живого. І він, власне, дає їм силу, поштовх, щоб швидко повертатись до Єрусалиму і свідчити всім іншим про те, що сталося з ними. І справді, коли вони приходять, вони говорять оце вітання, яке ми використовуємо донині. Христос справді воскрес. Христос воскрес і з'явився. І насправді це для них стає переломом їхнього досвіду і відкриттям на те, що справді вони, так би мовити, недооцінювали цього вчителя, вони не добачали, бо вони бачили його лише тим, хто має визволити Ізраїля. Але насправді він прийшов не просто до Ізраїля, він прийшов до конкретно до кожного з них, щоб їм визволитися з полону власних уявлень, з полону власних бажань і дати щось більше, додати щось набагато більше, важче, складніше, але разом з тим і цінніше. І тому сьогоднішні учні звільнені розуміють, що дуже часто ми Христа можемо зустріти, побачити при ламанні хліба, тобто при Євхаристії, при моменті, коли вся спільнота зібрана і наслідує, і робить те, що він робив. Тоді його найлегше впізнати, але він все рівно залишиться невидимим. І це парадокс християнської Тайної вечері, християнської Євхаристії, котра є, але водночас побачити Христа, доторкнутися, зловити його є неможливо. Це такий сьогоднішній урок від учнів з Еммаусу. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очистий протверези і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені на поумленні, осягнули єдність віри і зрозуміння неприступної Твоєї слави. Буди благословений на віки віків. Амінь.